Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Безумовно, наша команда підтримує цей проект постанови, але менше з тим. Це крапля в морі з того, що ми повинні зробити. Знаєте, яка зараз стипендія в студента? Приїхала дитина з села, поступила, хоче вчитися і мусить жити за стипендію в 1100 гривень або 1300 повищена, якщо добре вчиться. Може студент за ті гроші прожити? Не може. І їде в Польщу на заробітки, замість того, щоб вчитися, маючи таланти, і потім піднімати, розвивати свою країну. Відучився з горем пополам. Держава йому гарантує перше робоче місце? Ні. Яке майбутнє чекає цього студента? Іти на базар, їхати на заробітки знову ж таки. І наша команда залізна Олега Ляшка наполягає на тому, це один з пріоритетів держави, дати молодим людям, молодим українцям право на навчання, дати їм гарантію робочого місця, дати їм гідну зарплату, дати їм впевненість в завтрашньому дні, а не так, як сьогодні. Тут і Олександр Володимирович, коли доповідав, і більшість колег згадували про проблему, яка, що може не вистачити фізично голосів в залі і буде ганьба. Безумовно, це ганебно. Але скажіть, будь ласка, а може проблема не в тому, що середа? Може проблема в тому, що люди на роботу не ходять? Викладач, який сьогодні не піде лекції читати чи семінари, він отримає певні санкції, зарплату може не отримати. Студент, який не прийде на пари чи на іспит, може не те, що стипендії не отримати, може вилетіти. То виходить, що парламентська більшість, вона гірша за викладача і гірша за студента. На відміну від нашої команди, яка на роботу ходить і в середу, і в п'ятницю, і кожен день. І служить українському народу. А тепер ще важливий момент. Як наші державі ставляться до студента, до молодої людини в цілому? У нас є прекрасне молодіжне крило Радикальної партії, яке Ігор Білов очолює, де тисячі студентів по всій країні. Ці молоді люди захищають інтереси українців, борючись з тотальною корупцією Укравтодору, проводять мирні, наголошую, мирні акції. Що робить нинішня влада, нинішня система? Порушує проти цих молодих людей кримінальні справи, про що ми вчора дізнались. Це ганьба, і не будіть лихо, поки воно тихо. Захистити студента, захистити освіту, захистити українську молодь – це значить захистити Україну. Слава нації! Дякуємо за представлену позицію. Я хочу звернутися до опозиційного.